формула успіху України в умовах війни. Якою вона може бути? Саме про це та про перспективи розвитку країни сьогодні говорять на форумі з відповідною назвою «Формула успіху». На заході працює моя колега Олена Логінова. Вона теж з нами зараз наживо. Олено, я тебе вітаю. Отже, розкажи, скільки учасників бере участь в заході, які головні теми і чи, власне, знайдені вже рішення? Вітаю, Сашо. Одразу скажу, що форум, присвячений майбутньому розвитку України, відкрився навіть попри повітряні тривоги, які лунали сьогодні зранку. І дійсно це масштабна подія. Тут біля 400 учасників зібралося на цьому заході. І основне, що обговорюють таку свого роду формулу майбутнього успіху України. Це основний акцент. Звичайно, головні питання – це розвиток економіки України, бізнесу, підприємницької діяльності, нашого оборонного сектору і також перспективи вступу до Євросоюзу та НАТО. І сьогодні учасники форуму акцентують на тому, що розвивати Україну потрібно вже сьогодні і не чекати той час, коли закінчиться війна. А треба робити всі новації, всі необхідні дії саме зараз. Сьогодні тут присутні урядовці, присутні наші міжнародні партнери. Це посли Німеччини та Великобританії в Україні. Також тут є багато представників бізнесу, підприємців, які розповідають про своє бачення успіху України, що нам треба робити. Розглядають питання також демографії. І також тут присутні сьогодні і навіть наша творча еліта – це українські письменники, які також говорять про своє бачення. Тобто кожен з учасників представляє тут свій план дій, свою візію того, що треба робити для розвитку України. Ми хочемо обговорити, як зробити країну кращу в усіх аспектах, напрямках – суспільному, безпековому, бізнесовому, економічному. Тобто ми не хочемо там збирати, як знаєте, під час виборів критику. Ми хочемо зібрати ідеї, ми хочемо зробити конкуренцію ідей, що можна робити вже зараз, не чекаючи на кінець війни, бо зрозуміло, що війна буде ще тривати невизначений час. І ми хочемо, щоб люди поділилися, які їх бачення в економіці, в бізнесі, новий суспільний договір. Тобто ми будемо обговорювати все це. Окреме питання, яке сьогодні розглядають, це важливість об'єднання українського суспільства і підвищення довіри до влади. Я нагадаю, що тут учасники говорять про те, що українці об'єдналися, і це неймовірний був рівень підтримки об'єднання на початку повномасштабного вторгнення. Люди допомагали один одному буквально в усьому. Але зараз експерти бачать такі тривожні нотки того, що в майбутньому може бути певний розкол або поділ суспільства. І от вже зараз думають, як можна цьому завадити, що тут треба робити, щоб цього не допустити. Найбільший здобуток, який ми сьогодні маємо, якщо відволіктися від здобутку військових, то це єднання суспільства. Але попри це, сьогодні ми вже бачимо, в суспільстві є поділ. Поділ, я не кажу про розкол, розколу я ще не бачу. Поділ я вбачаю за так, чотирма групами. Перше – це вояки. Причому це чи Міністерство оборони, скажімо, чи навіть Генштаб. Це конкретні вояки, які воюють. Це може бути тероборона, це може бути ЗСУ, це якраз значення не має. До цих людей ставляться з величезною пошаною абсолютно всі. Друга група – це ті, хто нікуди не їздив. Хто весь час в Харкові, хто весь час в Одесі, хто весь час в Дніпрі. Третя група – це ті, хто евакуювався, але евакуювався в межах України. Думаю, що після війни буде мати значення ще й час цієї евакуації. Коли і наскільки.
І четверта група – це ті, хто виїхав за кордон. А ще акцент сьогодні на розвитку економіки та стратегічних галузей промисловості, особливо нашому оборонному комплексу, як запорука нашої національної безпеки. І також акцентують сьогодні на розвитку підприємницької діяльності і наших перспективах збільшення експорту за кордон. Я вважаю, що формула успіху нашої країни – це працююча оборонна промисловість, це довгострокова ціль. Ми маємо розуміти, що оборонний комплекс має працювати наповну, і ми, як держава, маємо розуміти, що для нас це стратегічний напрямок, який дасть можливість нашій країні, по-перше, отримати безпеку, по-друге, отримати розвиток економіки, тому що вже сьогодні оборонно-промисловий комплекс суттєво вкладає в розвиток економіки. Потрібно будувати експортно-орієнтовану економіку. Для чого? Тому що після війни ми впевнені, що у нас буде дуже величезний провал, гендерний провал. І не гендерний провал, а провал населення. І ми втратимо десь 20% населення. І внутрішнього ринку для такого зростання нам не 100% не хватить. І потрібно нам шукати інші ринки збуту нашої продукції. Сьогодні і про перспективи вступу України до Євросоюзу та НАТО. Я нагадаю, що 8 листопада Єврокомісія ухвалила рішення рекомендувати розпочати переговорний процес про вступ України до Євросоюзу. І сьогодні говоритимуть про те, як пришвидшити цей процес і що нам треба зробити, щоб бути успішними в цьому питанні. Сашо. Олена, дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, це була Олена Логінова. Вона зараз працює на форумі «Формула успіху для України».